Водій з Луцька відсудив у міськради 76 тисяч гривень за аварію на слизькій дорозі. У суді чоловік довів, що не впорався з керуванням через покриту ожеледицею ділянку проїзної частини. Автопригода трапилася 12 грудня минулого року на вулиці Наливайка. Водій автомобіля Volkswagen зіткнувся з електроопорою. На думку позивача, аварія сталася через слизьку дорогу. Відповідач у цій справі – управління житлово-комунального господарства департаменту ЖКГ Луцької міськради. Суд позов задовольнив, головним доказом став акт обстеження ділянки вулиці одразу після ДТП. У ньому зазначено, що вказана ділянка не відповідає вимогам ДСТУ, оскільки дорога покрита ожеледицею. Суд зобов'язав управління житлово-комунального господарства виплатити позивачі 86 400 гривень. Відповідач може оскаржити рішення, подавши апеляцію.